Вітаю! З вами телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми з вами поговоримо про документальне кіно, про війну в Україні. В нашій студії режисерка документальних фільмів Катерина Стрельченко та головний оператор Дмитро Панков. Вітаю! Доброго дня! Вітаємо. Катерина Стрельченко та Дмитро Панков – творча родина. Вона режисерка, він оператор. Члени Національної спілки кінематографістів України. З 2014-го почали працювати над темою війни в Україні. У 2017-му нагороджені відзнаками Міністерства внутрішніх справ України. У 2019-му Катерина Стрельченко отримала відзнаку президента України за гуманітарну участь в антитерористичній операції. Фільми мають нагороди та відзнаки міжнародних кінофестивалів. Улюблені страви – смажена картопля і вареники. Хобі – реставрація меблів і бадмінтон. Катерино, Дмитро, ви маєте немалу фільмографію, так? І вона складається в більшості з фільмів, які відзняті на сході України. Скажіть, взагалі, як ви знімали перший фільм і як з'явилася така ідея, да, знімати, і чому саме такі фільми? Ну, треба просто пригадати, який це був час, да, в країні відбувалися певні події, і залишатися осторонь, да, нічого не робити було, ну, просто неможливо. Дмитро мені тоді сказав, давай, у нас є своя зброя, беремо апаратуру, да, нашу, і їдемо знімати кіно. Але про що знімати? Тоді... Це був 14-й рік, вже так? Початок 15-го. Угу. Вже початок 15-го. І Дніпро-1, да, це такий підрозділ, про, він знаходиться, знаходився тоді саме в Дніпрі. І якраз наближалася річниця створення цього батальйону. І ми вирішили зробити для них такий подарунок, підтримати їх і зробити фільм саме про їхню діяльність. Тому цей фільм «Все буде, все буде Дніпро», Дніпро. Так, це так, перший так, фільм. Так. Тоді саме ми поїхали на передову в Піски, потрапили от просто одразу на саму передову, бачили на власні очі, що відбувається. І ну, тоді, да, ми потрапили, якраз обстріл був в Пісках. Ну так, це був квітень 2015 року. І доволі активна фаза протистояння. Було дуже, дуже такі емоції, нас просто переповнювали. І от тоді ми створили самотужки наш перший фільм, абсолютно без фінансування. Такий був цікавий досвід. А далі вже були нові фільми, але вони от напряму були пов'язані з війною, бо взявшись за цю тему, вже не робити ми просто не могли. Зрозуміло, так. Це були такі часи, коли ніхто з найбайдужих не міг стояти у сторонь, так? А взагалі, от ви їздили на передову, так? Знімали. Треба себе захистити якось, так? Як працював головний оператор? І чи ви разом тільки їздили? Разом, разом ми їздили. Тоді потрапити на передову все-таки було простіше, тому що до певного моменту це було, ну, не було проблем таких великих, але потім були складнощі, ми не могли отримати дозвіл, там така спеціальна, да, карта, ну, акредитацію нам вже не надавали. Але у нас було кілька поїздок, разом з нами постійно знаходився хтось, супроводжували нас, не було такої ситуації, що ми десь там ходимо, десь щось роздивляємось. Але я от пригадую ситуацію, коли ми були в Пісках і треба було прибігати з місця на місце, пригинаючись по команді, тому що Піски прострілювались. І я тоді, от, дійсно, мені чесно було дуже страшно, але я думала не про те, що щось може зі мною трапитись, а що я можу просто впасти від шоку, да? Ноги підкосяться, і це буде такий сором і ганьба, от про що я тоді думала. В
Ці фільми ваші, «Іловайськ», «Лицарі неба», так, «Піски», «Паралелі», «Вірю, чекаємо Люся» – це важкі теми. Так. Це ті теми, мабуть, які не можна не пропускати через себе. І ви їх показували на великій аудиторії в Україні, так, за кордоном. Взагалі, як люди сприймають? Щось змінюється в людей? Сприйняті. Мені здається, однозначно. Просто абсолютно інший вигляд у людей, інші очі, їх переповнюють емоції. У мене навіть було таке, ну, іноді відчуття провини, тому що, ну, часто люди засмучують, чи бачать, чи коли розповідають родини, да, які втратили своїх близьких, коли ми піднімаємо такі гостро соціальні теми, як полонені, як зникли безвісті. Але, ну, не робити і не показувати цю правду, ну, не можна. Це якраз от така певна категорія, аудиторія глядачів, яка все одно буде приходити і буде дивитися цій правді в обличчя. Взагалі усім потрібно показувати, так, тому що багато з людей, ті, які деякі забувають просто, що в нашій країні йде війна. Так. У фільмах багато про тих, хто віддав своє життя за Україну. Так? Mm-hmm. Інтерв'ю з рідними загиблих. І це взагалі, мабуть, дуже важко брати інтерв'ю у цих людей, розмовляти з матерями, так? Як ви взагалі витримуєте це? Це, мабуть, дуже важко морально. Дуже важко, дуже важко. Але вже якщо взялись за тему, і у нас же ж два фільми про загиблих хлопців, 15 хлопців, які загинули в Іловайську, і 15, які загинули в Пісках. Знаєте, Танюш, я, чесно кажучи, навіть не знаю, от як сказати, де я беру ці сили. Просто, ну, ти робиш те, що повинна робити. І, ну, приходиш додому, мовчиш довго, думаєш про це, да, а вранці встаєш і розумієш, що тобі треба рухатись далі, і є ще родини, і треба поговорити з мамою, з дружиною, бажано ще і з дітками поспілкуватися. І, ну, просто, мабуть, навіть не дуже і думаєш, де ти ці сили береш. Просто робиш свою справу. Зрозуміло. А як спочувати себе після зйомок? Як відновлюєтесь? Чи, мабуть, мотивує те, що буде фільм і так, все ж таки його подивляться? Однозначно мотивує. Однозначно мотивує, тому що його чекають, а відновлюємо. От що, оце, до речі, дуже важливе питання. Де ми відновлюємось? Треба хоч трошки відпочивати, насправді. Більше приділяти цьому увагу. На городі. Тому що, да, на городі. Хороше просто запитання, дуже актуальне для нас. Робота, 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 знову робота. Якось на відпочинок не дуже часу залишається. А як часто їздили на передову? Мабуть, там вже були свої друзі, так би мовити, і трохи стали волонтером під час 15-16 років. Ну, ми ж знімали не тільки фільми, і ролики знімали. З Дніпром один у нас дуже хороші стосунки склалися. І для того, щоб в тебе були друзі, не обов'язково насправді їхати на передову. І тут в Дніпрі дуже багато друзів і серед волонтерів, і серед ветеранів АТО. Ну, то вже такі стосунки, вони вже, я думаю, до кінця залишаться, тому що нас, ну, поєднала певна тема. І ми дуже радіємо, насправді, що не дивлячись на таку важку тему, на такі важкі сповіді, ми все ж таки знайшли справжніх друзів. Як взагалі ви знімаєте? От, наприклад, перший фільм, да, про батальйон «Дніпро». Угу. Ви одразу пишете сценарій. Чи це зовсім приблизний сценарій? Їдете, знімаєте, потім це дійсно адаптуєте, так? Так, так. Все ж таки сценарій, є напрямок, да, є концепція. Ми розуміємо, що нам треба, який матеріал набрати, з ким поспілкуватися, але сценарій вже з'являється після того, як матеріал зібраний, сценарист переглядає те, що ми зняли, і вже формує сценарій. Постановчі якісь знайомки маєте також? Так, іноді буває. Ну, про це може Дмитро розповісти. Наприклад, «Вірю, чекаємо Люся», у нас там були цікаві, да, постановки. Ну так, якщо концепція фільму, вона дозволяє цього, і ми хочемо, і у нас є хоч якесь невеличке фінансування. Бо саме дороге – це якраз постановочні зйомки. Бо це техніка, це люди. Це час, мабуть, також, так? Ну, час, та його можна знайти. А якщо треба заправити 5 машин, треба взяти десь кошти на пальне. От, але от в крайньому нашому фільмі «Вірю, чекаємо Люсю», ми якби спробували, у нас на початку як невеличкий кусочок художнього фільму. От. То було цікаво.
Це якраз таке оточення. Іловайські хлопці там намагаються прорватися. І ми наклали колискову. Це було так на контрасті. Зриви, да? Бій, де іде колискова, яку співає мама своєму синові. Це було дуже зворушливо. Так. А коли ви їдете, знімаєте, ви знімаєте взагалі усе? Так? Або коли на передовій, там, звісно, що можливо, то знімали. Що можливо, то знімали, тому що да, є можливість. Це великі гігабайти цього відеоматеріалу, який так потім обробляється. Так, Танюш, дуже багато залишилось, ще в архіві лежить. І, звісно, ми таки не видаляємо, ми розуміємо, що треба це зберігати. І, може, час прийде, щось таке окреме потім зробимо. Тому що ну, за кадром залишається, мабуть, да, 80% з того, що відзняли. Ну, так, матеріалу дуже багато, не все входить фільм, і ну, якби, головне в наших фільмах це те, що там 100% правди. Тобто, знімаючи будь-який якийсь відеоконтент, можна робити акценти на щось, да, здвигати їх і все. От в нашому випадку це те, що там через 30, 40, 50 років це буде хроніка. Тобто передивлятися, як було на самому ділі. Насправді так. Дмитро, а ви є не лише оператором, ви також і монтуєте фільми. Так. Всі ці так, фільми так монтуєте ви. А Катерина – це сценаристка, так, і режисерка. Ні, сценаристка. Я ще можу зі сценарієм впоратись чогось невеличкого, якогось ролика. А все ж таки для документальних стрічок ми запрошуємо окремих сценаристів. Але всі ці етапи ми проходимо разом. Тобто, коли Дмитро монтує, я теж сідаю поруч, ми разом починаємо, звісно, працювати. Це спільна праця завжди. Так. А коли обдумуєте сюжети, це також Дмитра. Радимось. У нас дуже багато суперечок з приводу цього. І ну, так цікаво. Такий творчий процес взагалі дуже цікавий. Ідея з'являється, іноді вона з'являється у Дмитра, іноді в мене, потім ми це проговорюємо, я пишу сценарій, ну я ж знову ж таки кажу, якщо це якісь невеличкі, да, оповідання, чи короткометражка, чи ролики якісь, чи сюжети, закадровий можу прописати текст, до фільмів вже залучаємо спеціалістів з таким досвідом якимось певним. Так. До речі, Дмитро сказав щодо фінансування, так? Якщо воно є і якщо його немає. Яким чином ви шукаєте підтримку? Чи комунікуєте з нашою владою, так? Чи якісь інші варіанти? Ну, це таке саме цікаве запитання насправді. Тобто у нас був досвід, коли ми знімали фільм власними силами, да, фільм був створений, але постійно знімати, да, не маючи фінансової підтримки, це дуже важко. Це просто неможливо. Творчі люди, вони можуть знімати завжди, неможливо, так, але... Да, так. Є досвід, коли ми знімали з невеличким бюджетом, і все одно фільми, як на мене, вийшли непогані і мали покази не тільки по Україні, за кордоном. Але, ну, насправді це завжди актуальне питання. І, як правило, ти спілкуєшся з усіма. Стукаєш в усі двері, а це можуть бути якісь бізнесмени, це може так бути і влада наша там місцева. Фільм «Вірю, чекаємо, Люся» був знятий за підтримки Дніпропетровської обласної ради. Для нас це був такий новий досвід, і такий трошки мене він здивував, я взагалі не вірила, що таке можливо. Хай ще хоче невеличкий бюджет, але все ж таки він був, і він дав нам, ну, певні можливості, да, для під час створення цього фільму. Але от зараз у нас в роботі проєкт про Олександра Поля, фінансування там потрібно чимале, і своїми силами ми просто, ну, там нереально впоратись. Зрозуміло. То знов шукаєте так, можливості так, для так, зйомки. Так, так. До речі, ви сказали, так, не всі фільми підтримують. От ваш фільм «Зірка для Антона» – це соціальний фільм про сильного сповненого ентузіазму Антона Добішина. Так. Людина з інвалідністю, який своїм прикладом показує, як жити і вірити в життя. Так, надихає. І я так розумію, це саме той фільм, який отримав багато нагород міжнародних фестивалів, але не підтримали його в Держкіно. Я поясню.
в чому суть. Саме цей фільм ми створили власними силами, знову ж таки, без фінансування, але він зовсім коротенький, 5-хвилинний. І так він отримує перемоги на фестивалях. Але ми хотіли трошки розширити цю тему і заклали трошки більше фільм, який мав назву «Чутливо-особливий». Оце «Чутливо-особливий» ми подавали на пітчинг Держкіно. І я можу сказати, що комісія зацікавилась цією темою, тут ми бачили реакцію, і вони розпитували про цього хлопчика. Але ну, в цьому році складна була ситуація в Держкіно, багато було заявок, і там дуже-дуже ретельний був відбір. Тому я просто писала пост в Фейсбуці, щоб підтримати Антона, тому що він дуже сподівався, що про нього все ж таки повноцінний фільм знімуть, трошки більший по хронометражу. Ось, і сказала, що от дивись, ми зняли, да, без грошей, але все одно перемоги є, нас запрошують, от після Угорщини запрошують в Мюнхен, там він потрапив в шорт-лист. Головне, фільм живе, мабуть, це найголовніше. Так, його дивляться, в нього є свої глядачі. Так. До речі, про Антона фільм, да, «Зірка для Антона». Як ви познайомились з ним, тоді вирішили знімати, чи як прийшла ідея? Чи сценарій, може, надали? Побачила його пост про цього хлопчика у Фейсбуці. Я в перші просто секунди чи хвилини я не могла повірити, що людина от з такими вадами фізичними так позитивно дивляться на життя і настільки цікаво розповідає взагалі. І вирішила познайомитись. Я навіть не можу пригадати, в який момент в мене виникла ідея зняти про нього фільм. Мабуть, знову ж таки, з тобою порадились, да, Дмитро? І вирішили, що тема важлива. І так, у нас змінюються відношення до людей з особливими потребами, але це досить поступово відбувається. І я не можу сказати, що це ну, повноцінні члени суспільства, тому що на них ще реагують ну, не так, як за кордоном. Там вони просто звичайні да, мешканці, громадяни. Так, але ми бачимо, куди нам потрібно прямувати, йти, так, прямувати. Так. В принципі, знову ж таки. Відстань скорочується. Так. Завдяки таким фільмам також. Так. А чому Держкіно не підтримало? Чи... Ну, знаєте, це таке складне запитання, що це зрада, так склалися просто, встали зірки, чи просто це суб'єктивність думок. Ну, важко сказати. Я єдине, що можу сказати, що ми доклали максимум зусиль, ми зробили все навіть більше, щоб отримати фінансування. Ну, фільм пройшов всі етапи пітчингу, і технічний відбір, і перший, і другий, і захищали ми перед комісією, і набрали достатню кількість балів, там прохідний бал був 35, а ми 37,7, якщо я не помиляюсь. 38,7. От, але підняли прохідний бал до 40, і на основі цього нам відмовили в фінансуванні. Хоча це гарний досвід, і, в принципі, ніхто не забороняє подаватися ще. 100% ніхто не забороняє подаватися, ніхто не забороняє шукати додаткове десь фінансування. Ну і взагалі ми оптимісти з Дмитром, і всі проекти, якими ми займаємось, ми їх не кладемо на полицю, ми будемо боротися до кінця, от поки не реалізуємо. Згодна з вами. До речі, ви працюєте над фільмом, я бачила вас на сайті «Грузинський легіон», так? Зараз ідуть зйомки. Ні, це була така ідея. Ну, знову ж таки, от, все одно ми живемо в країні, і те, що відбувається в цій країні, на нас впливає. Була ідея зняти фільм про «Грузинський легіон», щоб показати, що з нашим ворогом борються не тільки українці, а люди різних національностей. Але ну, треба да, пригадати, що відбулося в той момент да, з грузинським легіоном. Там вплинула така непроста ситуація. Дмитро, як правильно прокоментувати? Грузинський легіон був виведений. Ми почали знімати, ми відзняли десь, я так думаю, 50% матеріалу. От, але якраз в цей час якийсь відбувся конфлікт між командиром Грузинського легіону і командуванням сил АТО. І майже весь Грузинський легіон, ну як підрозділ, він був виведений з передової. А ми не можемо досняти, бо вони в тилу, і той матеріал, який нам потрібен, ми його так і не набрали. Ну і плюс неоднозначна політична ситуація, неоднозначні коментарі. І, ну, на цей час, якби, це, мабуть, єдиний проєкт, який
поки що на полиці. На полиці, але я думаю, що його цікаво було б в Грузії показати. Можливо, ми до нього колись повернемося, але це вже буде, я не думаю, що це буде фільм про грузинський легіон, але на основі цих матеріалів, можливо, якась інша стрічка чи проєкт буде. А які плани маєте на майбутні проєкти? Дуже багато ідей, Танюш. От те, що, за що ми боролися в цьому році, це був проєкт про Олександра Поля, про нашого видатного земляка. Дуже багато ми сил вклали в це. І з весни цього року от до сьогоднішнього дня ми займаємось цією темою. Був створений сценарій, був створений тізер. Ну, грошей вистачило на сценарій, по суті, на синопсис. Тізер же ми знімали власними силами. Дякую Максиму Рябулову, це актор театру «Вірім». Він головний актор, так? Так, він погодився нас підтримати в цьому проєкті. Дуже сподіваюся, що ми все ж таки його реалізуємо, тому що от на Держкіно нам казали, що все ж таки це герой, ну, можна сказати, регіональний. Спробуйте знайти фінансування по місту. Да, мені то трошки боляче це чути. Але хай буде так, тоді нам треба нашого регіонального героя виводити на міжнародний рівень. І другий проєкт – це фільм про самогубство серед ветеранів АТО, який називається «Бути». Там дуже цікава історія була покладена в його основу, вона дуже мотивуюча. І нам би теж хотілося реалізувати цей проєкт, тому що тема самогубства серед ветеранів, вона дуже актуальна. Про неї не так багато і говорять, але це проблема і дуже серйозна в Україні. Це проблема і це треба показувати, так, я так розумію, та історія мотивуюча. Про що цей фільм, якщо можете поділитися трохи? Так, це актор театру Шевченка Ігор Кирильчатенка, головний герой, який от просто випадково ми сіли поруч, і він розповів свою історію життя, свою історію боротьби, а до цього ще до мене звернулися психологи наші з Дніпра з проханням привернути увагу до цієї проблеми. Але я як режисер розуміла, що дуже важко знайти героя, який би погодився на камеру, так от відверто, по суті, всім, да, розказати, що в нього от був такий складний період, да, що людина стояла просто на межі. Да. Тому що все ж таки вважається, що бійці – це сильні люди, да, вони там дивилися в обличчя смерті і вже повертаючись сюди, в них, ну, не те, що немає проблем, звісно, в них проблеми є, але, ну, суїцид – це така тема, ну, непроста. А Ігор розповів мені, я запропонувала йому долучитися до проєкту. Він не одразу погодився, думав довго, і такі в нього були вагання, але все-таки прийняв рішення зніматися. Знову ж таки створили тізер, зняли, написали сценарій, і знову ж таки проєкт в роботі, як то кажуть. Так, Дмитро? Вам взагалі потрібно бути, да, в якомусь сенсі і психологом, щоб спілкуватися з ветеранами. Це взагалі окрема тема, і треба знайти підхід, так? Танюш, 100% з тобою погоджуюсь. Тут мені допомагає те, що я все-таки журналіст за фахом. Ось, і є в мене просто певні правила, коли ти береш інтерв'ю. Коли ти береш інтерв'ю, ти повинен любити свого героя. Тобі не повинно бути байдуже. Тому що як тільки людина побачить в твоїх очах, да, що тобі не цікаво, ніякого інтерв'ю не буде, вона не відкриється, і, ну, це буде просто змарнований час. Так, бути чесним. Бути чесним, просто так. Бути чесним. Так. Дійсно, хотіти дізнатися. І дуже підтримує все-таки мене мій чоловік. І для мене особисто це, ну, велика така вдача, що я зустріла людину, яка дивиться, ну, в один бік, да, разом зі мною. І всі проекти ми реалізуємо разом. Це супер. Це дійсно чудово. І в мене наступне питання до вас, Катерина. Робота режисерки – це інколи зйомки, так, усю добу, наприклад, без зупинки. І знаходити час на сім'ю, на родину. Оце більше до Дмитра, мабуть, питання, тому що, давай чесно скажемо, бувають іноді такі від Дмитра запитання, коли ж ти, от, ти постійно займаєшся справами, в тебе стільки проєктів, але в тебе ж є там, у нас є будинок, да, там якісь певні обов'язки. Ну, Дмитро, що ти скажеш з цього приводу? Я нічого. Тобто в ефірі він не може. Передача закінчиться, а жити далі треба якось.
Мабуть, добре те, що ви разом усюди, на знімальному майданчику і вдома, тому питань не виникає ні в кого. Виникає, Танюш, просто підстраховую, по-перше. Це, буває така ситуація, коли ти просто не встигаєш фізично помити посуд. Дмитро от мовчки зробить це, там приготує чай, підтримує, принесе, скаже, давай тут прямо пий, я ж бачу, що ти зайнята. Ну, якщо немає розуміння в родині, то ніякі проекти ти не реалізуєш. Тому все ж таки, класно, що ми в головному сходимось, думки наші сходяться. Згодно, бажаю вам успіху. Дякую. В наступних проєктах. Так, так, дякую. Тож, з нами були Катерина Стрельченко, режисерка, і оператор Дмитро Панков. Спасибі вам. До зустрічі.